достало, это вже Кенго. Їду зараз. Проводки завиняло. Не видно. Загорівся генератор. Або заклинув. Задимівся, короче. Тріщить там щось. Генератор сам почав гнутися вже. І посивити, що така стружка. Загорілося вчора. Таке воно називається сцепління. От ми вчора відкручували старе, прийшлось переварити. От воно там все розпалося просто. Як воно працює, коли двигун крутиться, він крутить стартер, хоч генератор. А коли встановлюється, от, бачите, якби він був без цього, от коли двигун встановлюється, він стає, а генератор собі далі крутить. От я кручу назад, бачите, генератор стоїть. Сюди крутиться. І коли двигун різко стає, то ротор собі далі ще крутить. Ну, він спалив. І вчора, як я під'їхав, виходить, він сам шкіф крутився, а генератор стояв на місці. Зараз буду ставити генератор і ставити на продаж, бо вона мені вже всі мозги з'їла. Уже турбіну поміняв, форсунку одну, свічі накала. Не хочу щось, ага, лампочку ксеноновську одну. Не хочу більше вже нічого не вкладувати. Не факт, що куплю щось друге буду, не треба буде вкладувати, але вже в це не хочеться, в цей металом вкладувати, бо страшно десь на ній виїхати. Боюся, що десь стане. Єлі, короче, надів його. Розкажу як. Якщо його надівати в такому положенні і натягувати, він доходить до генератора і впирається. Я його завів туди подальше. Нацепив на нього ремінь такий. Отак. Бо якщо ставиш так, не вистачає. Його ставив туди понижче. І цим ремнем просто собі дотягував. Ну ось натяг. Довго мучився, не знаю. Ну, з годину. Поки надів. Бляха-муха, він знизу злетів. Ну, це просто жопа. Добре. Буду мучитися далі. Вже хочеться. Тут ані знизу не підлізеш, ні зверху. Коротше, так все неудобно. Я думав, надів. Але він злетів. Зараз ще раз. Натяну.